Пані депресія горне до себе, шепче тобі залишатися вдома, геть забувати про свої потреби, робити усе, щоб зростала утома. Пані депресія гнітить без жалю, торкає найглибших твоїх почуттів. Хвороби і відчай кличуть цю кралю, щоб в собі і назовні шукав ворогів. Вона непомітно пригнічує волю і пам'ять, увагу туманить твою, показує кривду і лихо, як долю, повторюєш з нею, я все псую. Коли тобі довго пригнічення було і нехтував мріями тим, хто є сам, тоді твоє тіло увагу звернуло, до нього не ставишся, нібито храм. Тепер тобі час вже ставати на ноги, побачити чесно ту слабкість в собі, прислухатись щиро до своєї тривоги, прийняти допомогу у цій боротьбі. Звернись до приватного психіатра. Най скаже ступінь стану твого, хоч лячно, нестримно, але є варто, тому не стидайся. Походу того, щоб рани душі твоєї зцілити, психотерапію є сенс пройти. З підтримкою кожен може зміцніти. Щоб жити, потрібно сили знайти. Якщо тобі скажуть, що дійсно та пані, будь ласка, близьким своїм поясни, що ти не пройди світ, лежиш на дивані, а в тебе безсоння, страшні, бачиш сни. Разом ознайомтеся, що то за пані. Наукові джерела, читайте, прошу. Підтримка й терпіння, нотуйте у плані. І на свіже повітря гулять запрошу. Прожить не прожити в собі. Визнавати, що кепсько, що важко. Буває і так, бажання свідомо свої пізнавати. Критичне мислення замість познак. Досліджуй, до чого душа твоя прагне. Хоч може й не хочеться більше всього, але там, всередині, щось таки тягне сказати «Я є, не чіпайте мого». Я вірю, ти зможеш зібрати вагання, відкинуть знецінення геть від душі, відчути то є ти і справжнє бажання. Життя стань художником, щастя пиши.